Здравствуйте, это «Укрлайф». Мы продолжаем наши прямые эфиры. Гость нашей студии Олег Березюк, глава Українського юридичного товариства. Я, напевно, скажу українську мову, також зрозуміло, це транслітерація і назва, да, так простіше. Олег, здравствуйте. Добрый день. Ну вот совершенно буквально днями вышла в газете «День» ваша статья под очень странным названием «Одно нарушение, одна ответственность». Я вот и достаточно интересные разработки и интересные мысли в этой статье. Вот вы как-то выразили. Вот вы скажите, пожалуйста, а что у нас, за одно нарушение две ответственности, что ли, или как это? Вы знаете, теоретично 61 стаття Конституції забороняє два рази притягувати особу до юридичної відповідальності за одне і те ж саме правопорушення. Але, як у нас кажуть, практика пішла іншим шляхом. Я, чесно кажучи, сам не чекав, що буде такий результат, про який я написав в цій статті. Чому нас зацікавила ця категорія справ? Ну, перше. А ви тільки скажіть, яких справ? Бо є такі люди, які взагалі це не читали. І може ви коротко дуже скажете, про які справи йдеться, і потім ми вже зможемо продовжувати. Ну дивіться, я скажу про принцип. Для того, щоб подивитися, як працює судова система, або не працює, проводячи аналіз, треба зробити так, щоб уникнути сторонніх факторів впливу. Ну, мається на увазі там якийсь політичний інтерес, коли йде тиск на суд, і суддя, незважаючи на наявність тих чи інших норм, приймає протиправні рішення. Чи там є економічний інтерес, коли намагаються підкупити і таким чином вплинути на судове рішення. Ця категорія справ, вона є однією із найпростіших. Іде мова про адміністративні справи, про відповідальність особи за незаконний перетин кордону за підробними документами. Є стаття 204 адміністративного кодексу, яка передбачає відповідальність за вчинення такого правопорушення. Якщо виходити з класичної точки, ну, якби з класики юриспруденції, то особа вчинила правопорушення, вона має бути притягнута до юридичної відповідальності, покарана і якби далі події мають розвиватися своїм шляхом. Що відбувається у нас? Особа перетинає кордон. Її по підробним документам її притягують спочатку до адміністративної відповідальності. Паралельно міліція порушує кримінальну справу за використання підробного документу. І за одне і те ж саме правопорушення, за одну дію людину два рази притягують спочатку до адміністративної відповідальності, потім до кримінальної відповідальності, що категорично заборонено законом, Конституцією і взагалі здоровим глуздом. Дивіться, що у нас виходить. Страждають, ну, в першу чергу, порушуються права людини, конституційні права людини, тому що розслідуючи неіснуючий злочин, правоохоронні органи роблять так, що людина отримує судимість. А це впливає на обмеження їх прав і свобод. Ну, наприклад, хоче влаштуватися на роботу, там, балотуватися десь в якісь органи, ну, наприклад, місцевого самоврядування, як зараз йдуть вибори, уже не має права, оскільки має судимість. Тобто цілий ряд проблем. Другі проблеми. Платники податків формують бюджет. З бюджету фінансується прокуратура, МВС, суди. І за рахунок платників податків розслідуються неіснуючі злочини. Тобто гроші йдуть на вітер, витрачаються час, сили правоохоронних органів і судів ні на що. Замість того, щоб боротися з злочинністю, ми маємо таку ситуацію, коли отримуємо фікцію. Крім сумнівних якихось показників, статистичних показників в боротьбі з злочинністю, ми тут нічого не маємо. Держава має шкоду. Особа має проблеми, оскільки незаконними діями правоохоронців порушуються її права. І це діє ціла система. Діє ціла система, і проводячи дослідження в цій галузі, ми прийшли до одного такого неочікуваного висновку. Ми спочатку хотіли подивитися, як працює правоохоронна і судова система, а побачили, як вона не працює. І в результаті ми маємо соціальні проблеми, в результаті ми маємо політичні проблеми, тому що тут недосконалість чинного законодавства породжує ось отакі наслідки. І побачили, що в нас в системі державного управління існує безсистемність. А от ви ісследували узку вот эту тему. Це просто для того, щоб, ну, как бы пример, это как выборка была, или что это было такое? Почему именно эта тема? То есть это только вот при
этих правонарушениях вот такие коллизии возникают? Или это в принципе тенденция? Вы исследовали вот на узкой какой-то группе проблем, а это распространяется на всю судебную систему, вот эти вот коллизии? Це поширюється, звичайно, на всю судову систему. Коли я сказав про вузький напрямок, я наголошував на тому, що ми взяли категорію справ, на яку не впливають інші фактори, такі як корупція, ну, економічні фактори, там, політичні фактори. І вивчивши оцю тему, вузьку тему, ми побачили, як працює взагалі система. Уявіть собі, основане на прийнятих законах, наприклад, да? Тобто, якщо вивести за рамки там телефонне право, корупцію, всі прочі речі. Так. Ага. Якщо ми візьмемо більш складні справи, і якщо там, знову ж таки, є фактори, які, ну, ми називаємо політичними, да, коли йде на суддів тиск, а сьогодні у нас судді не є незалежними, тому на них тиск є. Потім, якщо там якась корупційна складова є, є економічний інтерес, там також є тиск, там є певна спокуса отримати заохочення. А в даному випадку ми зберегли чистоту експерименту. Нікому, ну, щоб ви розуміли, адміністративний суд, як правило, накладає стягнення в розмірі 1700 гривень. Що робить кримінальний, навіть не, ну, коли справа розглядається в порядку адміністративного судочинства, тому що розглядають загальні суди, то сума штрафу 1700 гривень. Коли розглядають справу в порядку кримінального судочинства, сума штрафу десь 500 гривень. Тобто сума штрафу в кримінальному процесі менша, ніж в адміністративному. І... Это чого це вдруг так, Олег? Ну, дивіться. Так жизнь сложилась? Ні, ні, тут також все продумано. Для того, щоб підняти статистичні показники, треба, щоб ці справи не оскаржувались. Да, людині простіше заплатити 500 гривень, і щоб від неї відчепилась правоохоронна, судова система, ну і адвоката наймати, звичайно, на 500 гривень досить дорого. І тому правоохоронці, судді, вони покращують свої показники статистичні, люди не оскаржують, як правило, не оскаржують ці справи, я пояснив чому. От. І апеляційні суди і касаційні суди не мають судової практики щодо вирішення таких спорів, тому що спори до них не доходять. Як правило, людина, отримавши адміністративне стягнення, вона укладає угоду з прокурором, визнає вину, отримує кримінальне покарання, на цьому все закінчується. Ми проаналізували більше 80 справ по Бориспільському районному суду за період з 2012 по 2015 рік. І я вам скажу, що, ну, практично справи писані під копірку. Всі. І сьогодні говорити про те, щоб поламати цю практику на рівні там касаційної інстанції, дуже складно, тому що вони не знають цієї практики. І коли одна єдина справа, про яку я написав, вона дійшла до касаційного суду. І коли я підійшов до суддів і сказав, вони, судді, якби вивчаючи матеріали справи, прийняли таке половинчате рішення, більше політичне, ніж юридичне. Скасували справу, відправили на новий розгляд, хоча, коли є адміністративне стягнення, є постанова суду про притягнення до адміністративної відповідальності, то це автоматично виключає наявність складу злочину. Наявність кримінальної справи. Наявність кримінальної справи, наявність складу злочину. Коли є склад адміністративного правопорушення за одне і те ж саме діяння, то вже, ну, не може бути аж ніяк кримінального. Тому що, ну, різниця між кримінальним злочином і адміністративним правопорушенням – рівень суспільної небезпеки. Якщо навіть є ознаки злочину, але немає шкоди, немає суспільної небезпеки в діяннях, це адміністративне правопорушення. Ну, наприклад, хуліганство. Є дрібне хуліганство, а є хуліганство. Ну, за хуліганство можна притягнути як до адміністративної відповідальності, якщо воно дрібне там і не завдало шкоди фізичним, юридичним особам, а є кримінально-карний злочин хуліганство. А ми приміняємо часто два. А в даному випадку... От простий такий вопрос. Ні, ну, в кримінальному процесі це, ну, в принципі, це виключено. Так не може бути. Якби зараз... А на практиці? А на практиці ви бачите, що ми маємо притягнення до юридичної відповідальності за одне і те ж саме правопорушення два рази.
не діє 61 стаття Конституції. Хоча в Конституції в нас сказано, що Конституція – це норма, ну, норми Конституції є нормами прямої дії. Вони є вищими по відношенню до всіх інших норм. Якби у нас не було ні кримінального кодексу, ні адміністративного кодексу, нічого не було, була тільки Конституція, то, керуючись нею, ми, приймаючи рішення судові, не повинні були б два рази людину притягувати до юридичної відповідальності за одне і те ж саме правопорушення. Але 19 стаття Кримінально-процесуального кодексу нам говорить про те, що якщо є вирок суду за якесь правопорушення, і другий раз не можна за це ж саме правопорушення знову притягувати до кримінальної відповідальності людину, то в даному випадку у нас справа ще простіша. Ми маємо склад адміністративного правопорушення, що виключає, автоматично виключає притягнення людини до кримінальної відповідальності. Чому тоді це не працює в житті? Чому воно не діє, що робити, щоб воно тоді запрацювало? Ви знаєте, ви підняли дуже серйозне питання. Не працює чому? Тому що наша державна машина і судова система не працює. Не працює чому? Тому що, ну, може, якийсь каламбур виходить, тому що немає системи. 450 народних депутатів, суб'єкти законодавчої ініціативи, плюс Кабмін і плюс президент. 452 суб'єкти законодавчої ініціативи. В нас приймається скільки законів в день, я вже не кажу про місяць і про рік, що їх прочитати неможливо, не то що реалізувати. І дуже часто ці закони суперечать один одному. Я як юрист, практикуючий юрист, знаю, що я кажу. І я думаю, ті, хто мене чують, колеги, вони підтвердять те, що я говорю зараз. Тому тут треба міняти підходи до прийняття законів, до підготовки цих законів, тому що закони зараз, ну, уявіть собі, закон пише людина, яка не є фахівцем в даній галузі. Потім цей закон приймають, потім юристи думають, як його застосувати. Уявіть собі, людина приходить до лікаря, до стоматолога, а людині треба робити операцію, там, наприклад, на печінці. Як буде, який буде результат? Приблизно такий самий. Знаєте, тут, ну, проблема досить складна, і вирішити її одними репресивними методами неможливо. От мені вчора багато хто дзвонив з приводу цієї статті, дзвонили колеги, ну і десь відсотків 60 колег казали, от всіх цих суддів, всіх цих прокурорів і слідчих треба буде притягнути до юридичної відповідальності за прийняття неправосудного рішення. Дійсно, є стаття, яка забороняє притягувати завідомо невинного до відповідальності, є стаття, яка передбачає покарання за неправосудний вирок. От. Але я вам говорив на початку, що у нас більше 80 справ тільки по Бориспільському суду. Уявіть собі по всій Україні. Це західний кордон. І то это по узкой только теме, только по пересечению границы, это только вот выборка. Уявіть собі, який масив цих справ. Якщо взяти і притягнути до відповідальності зразу всіх, у нас просто не стане ні слідчих, ні прокурорів, ні суддів. Оголимо повністю правоохоронну і судову систему. Але ви правильно задали запитання, що робити? Знаєте, коли розпадався Радянський Союз, всі кричали «Ура! Ми все зруйнуємо», як казав Володимир Ілліч Ленін, «до основання, а потім». Зруйнували, але не побудували. Мені досить часто доводиться спілкуватися з зарубіжними колегами, особливо з французами. І вони мені кажуть, от ми дивимося на вашу систему, радянську систему судову, там, правоохоронну, яка була у вас, і ми приходимо до висновку. Там були такі речі, які не треба було зачіпати. Вони кращі, ніж у нас. І треба було їх залишити, зберегти. Ну, по будь-якому випадку, це наш досвід. І ми його б мали, позитивний досвід, ми мали б зберігати. Що я маю на увазі? В радянській системі постанови пленумів Верховного суду були обов'язковими. Вони виконували функцію, яку виконує в англосаксонській системі права прецедент. Коли узагальнювали судову практику, Верховний суд узагальнював судову практику. Він казав, отака категорія справ має вирішуватись отак, отак, отак. Тому що в Верховному суді сиділи люди, які
мали і практичний досвід, і теоретичні знання, і могли направити судову практику в певному руслі. Тобто це був прецедент якогось вот такого, як в Англії, да? Прецедентного права? По суті, так. І в Радянському Союзі, в принципі, отакої колізії бути не могло. Із-за того, що там Верховний суд формував судову практику. Тобто, по суті, створював право. У нас зараз сказали так. Кожен суддя керується власною правосвідомістю і законом. Судова практика не узагальнюється. Якщо і узагальнюється, то на дуже низькому рівні. Ну, тут іще проблема одна. Ми маємо чотириступеневу судову систему. Ми маємо, по суті, дві касаційних інстанції, що не може бути, тому що дві касаційні інстанції, вони конкурують між собою. Маю на увазі Верховний суд і вищі спеціалізовані суди. Має бути класична трирівнева система, де перший суд – це загальний, другий – це апеляційний і третій – касаційний. От. Зараз нам треба перше об'єднати Верховний суд із спеціалізованими судами. Ну, ні в якому разі не спокушатися на те, щоб скоротити кадри, тому що роботи там наскільки багато. От я показав на маленькому прикладі. Уявіть собі, для того, щоб це все проаналізувати, скільки треба людей, і не просто людей. Людей із досвідом практичним, із теоретичними знаннями, мають бути люди, які знають, як воно має бути. Тоді вони можуть сказати, що є не так, і що треба зробити для того, щоб було так. Ну вот количество оправдательных договоров в наших судах, это имеет какое-то отношение к вот в этой теме или нет? Мае. Вот потому Мае. Что там же сколько у нас оправдательных? Ну, вот, знаете, мы... Меньше 1%? Так. Представляете? Ну, мы дивилися статистику в 2012 році. В 2012 році було виправдальних вироків. Я зараз точну цифру не можу сказати, але я можу сказати точно, ми порівнювали з 37-м роком, в 37-му році виправдальних вироків було більше, ніж в 2012-му, це 100%. Знову ж таки, от, коли ми говоримо про оцю категорію справ, дрібну, про яку я говорив, прокурор, подивившись матеріали справи і маючи перед собою постанову адміністративного суду, він мав би відмовитись від кримінального обвинувачення. Я вчора дав доручення своїм колегам, щоб вони проаналізували судову практику і подивилися, скільки в судовій практиці випадків, коли прокурор відмовлявся від обвинувачення. Взяли останній період за 3 роки. Ну і просто навіть ні одного. Ну, от на вчорашній день не знайшли ні одного. Ні одного, ну, звісно. Ну, якщо оправдательних приговорів тільки один, як же він відкажеться? Да прецеденту, щоб прокурор відмовлявся від обвинувачення, поки що не знайшли. Не знаю, може, от, поки я з вами спілкуюся, може, щось і знайшли, але маю сумнів. Ну, о чому це говорить? От, Олег, ведь все ж так, знаєте, це реформа, це вже таке надоєвше слово в Україні, що вже, кажеться, той, хто його произнесе, вже просто буде підвергнут обструкції якоїсь. От, на самом деле, що робити? І всі ж об цій судовій реформі вже скоміну набили, говорять на кожному углу. Ну, реально, вона можлива чи ні? Ну, реально можливо. Ну, реально когда? Можливо, как? Дивіться, от ви, по-простому, ви сказали ключову фразу. Про що це говорить? Говорить про те, що ніхто із вищих політичних кіл не хоче проводити судову реформу. І це стосується як влади, так і опозиції. Ну, чому? Це що, вопроси корупції, чи це вопрос телефонного права, чи персональної защити? Що це таке? Це питання корупції, телефонного права. Коли ти маєш вплив на суддів, ти можеш йому позвонити і сказати, приймай рішення отак, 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 іначе завтра ти будеш у мене тут на килимі, я поступлю по відношенню до тебе ось отак. Тобто в нас сьогодні немає незалежної судової системи. Коли суддям кажуть про те, що ви можете приймати рішення, керуючись власною правосвідомістю, в першу чергу, не скільки законом, скільки власною правосвідомістю, а власну правосвідомість формує той, хто контролює суддів. І тому виходить так, що суддя, може він і хотів би прийняти рішення, але якщо він сьогодні прийме рішення законне, але не угодне тому, хто його контролює, він завтра не буде суддею. Тобто тут йде мова про те, що навіть якщо в нас сьогодні всі судді будуть справедливими, чесними, то в цій системі завтра їх не буде, бо їх система видавить всіх. Будуть ті, які угодні цій системі, які будуть відповідати інтересам цієї системи.
Тому перед тим, як казати про те, що судді корумповані, що судді такі-сякі, непрофесійні, треба зробити їх реально незалежними, забезпечити контроль з боку суспільства за суддями. Ну, я вже говорив про досвід Массачусетс. От скажіть, що, як от їх можна робити реально незалежними? Ну, давайте, от кожен, условно говоря, президент без імені, да? Без імені, приходя на свою позицію, хотів би і обіцяє, от, да-да-да. Ну, некоторые из них, подчеркиваю, некоторые, мы не можем говорить о всех, позволяют себе позвонить и сказать какому-то, даже не судье, а какому-то своему там десятому помощнику, вот ты там позвони и реши, да? Ну, вот последний. А что вы кажете, деякі? Всі? Ну, я всі президенти. Пам'ятаєте Леоніда Даниловича Кучму, який там в записах майора Мельниченка говорив про одного суддю і розказував, до речі, з Донецька, і розказував, за що того суддю треба підвішати. Ну, помню, звісно, да. Не будемо нашим зрителям напоминати. Ну, конкретику, це загальновідомий факт, тому всі знають. Як себе вів Ющенко, також ми знаємо. Як себе вів Янукович, ну, я думаю, питань немає. Сьогодні та ж сама ситуація. Та ж сама ситуація, чому? Тому що нічого не змінилося. Ну, а як це поміняти, Олег, як це поміняти? Дивіться, ми я вам маємо, скажу, невозможно. Можливо. Можливо, і це досить просто, при наявності політичної волі. От якби сьогодні президент сказав, так, я формую групу, яка розробить концепцію судової реформи, я не втручаюся, виносимо це питання в парламент, парламент знову ж таки, подивившись, що пропонують люди, які знають, як треба проводити цю реформу, і знову ж таки, під тиском суспільства, кожен народний депутат, поіменно голосуючи, отримує оцінку людей, які стоять за спиною. Завтра будуть думати, голосувати за цього депутата, чи там за цю партію, яку він представляє, чи ні. Тобто тут треба лідеру нації, в першу чергу президенту, захотіти. От як це всій час зробив Саакашвілі. Як би хто там про нього що не говорив, як би його не критикували, як би його не хвалили. Да, кожна людина має свої недоліки, має свої плюси і мінуси, як кажуть. Коли йде мова про боротьбу з корупцією, в Саакашвілі вийшло. Чому? Тому що він мав таке бажання. Він взяв людей і сказав людям, вчора було ось отак, сьогодні будете працювати ось так. А можна вам зразу продовження Саакашвілі? Ось це теж продовження того, о чому ви зараз говорите, системи. От смотрите, коли Саакашвілі не переізбрали на другий срок, от в Грузії теж все стало не так просто, як при ньому. От в Грузии по-прежнему нет коррупции, вот как было при Саакашвили. Это к вопросу о стойкости системы на самом деле, а не к персоналиям в данный момент. Ну, дивіться, відповідь досить проста, і перевірити мої слова досить просто. Сьогодні доступ до інтернету є в кожного. Сьогодні Грузія знаходиться десь із 184 країн на 50-му місці по рівню корупції. Десь приблизно так, як було при Саакашвили. Знаєте, люди до хорошого звикають. І якби зараз хтось захотів поламати те, що в свій час зробив Саакашвілі і його команда, то, я думаю, в Грузії була б революція. Тому що в Грузії зник тиск на бізнес, практично будь-який тиск зник. В Грузії створена ефективна система реєстрації прав на нерухоме майно, система обліку бізнесу, система... Митна система ефективна, там більше 20 хвилин митний товар не оформлюється на кордоні. При Саакашвілі це було дуже жорстко, і тільки більше 20 хвилин, то вже весь наряд йшов в народне господарство, вже вони там не працювали. От. Але це покращило життя людей, це дало можливість наповнити бюджет і соціальну сферу якимось чином забезпечувати. Ну, в Грузії є проблеми. Великі проблеми є. Але, знову ж таки, якщо порівняти з тим, якою була Грузія, коли Саакашвілі став президентом, от, президента була заробітна плата 40 доларів. Реально. В мене товариш був там одним із заступників міністра юстиції. В нього зарплата була 10 доларів в місяць. В поліції була 2 долари в місяць. Уявіть собі, по 2 роки не було ні світла, ні води, нічого. Тобто країна була знищена. Через декілька років країна піднялася з колін, реформи пішли дуже швидко. І коли говорять, що там тільки американці впливали, ні, не тільки. Там грузини впливали, в першу чергу.
тому що грузини хотіли побудувати свою країну. І поки Саакашвілі робив все для того, щоб відбудувати країну, Грузія його підтримувала. Як тільки Саакашвілі відчув, що уже все, що він уже цар, що вже ну, йому немає конкурентів, він розслабився. І частина людей з його оточення почали робити, ну я не хочу зараз називати прізвища, тому що вони в Україні нічого не скажуть. Почали робити ті речі, які ну, не можна було. Вони дискредитували того ж самого Саакашвілі і переповнило чашу терпіння от той скандал, який був в тюрмах. Да, люди вчинили злочин, вони повинні понести покарання, але знущатися ніхто не давав права. І якби Саакашвілі в свій час відреагував адекватно і припинив це беззаконня, він би й далі був би президентом, і знову ж таки, якби покарав винних, а було кого карати, і знову ж таки з його оточення, і це треба було робити. Він цього не зробив. І його рейтинг змінився буквально за місяць. За місяць. І саме із-за того скандалу, який був в тюрмах. Знаєте, люди вибирають емоціями політиків. Не раціо діють, а емоції в першу чергу. І це на науковому рівні також доведено. Тому для того, щоб... Тільки в нас чи взагалі в світі? Взагалі у світі. Тому для того, щоб змінити систему, треба дуже багато зусиль докласти. Але для того, щоб все поламати, багато зусиль не треба. Достатньо зробити якийсь неправильний крок, і все. І люди емоційно цей крок сприймуть негативно, і якби буде дуже велика проблема. Що й сталося? Ну, звичайно, що тут не без допомоги спецслужб сусідньої держави це все робилося, але прямих доказів цього немає, є тільки непрямі докази, але непрямі докази інколи важать більше, ніж прямі. Ну, це якби окрема тема для розмови. Ну, от, може бути, даже підводя ітоги вот этой темы, о которой мы сейчас говорили, когда реально начнется вот судебная реформа, ожидаете ли вы, как юрист практикующий, как человек, который возглавляет украинское юридическое товариство, что наконец-то мы сдвинемся с мертвой точки? Насколько юристы готовы быть в этом настойчивыми? Потому что уж ну, люди, которые не являются юристами, им-то сложно уж разобраться во всех этих коллизиях, если уж многие юристы на самом деле там с трудом они это понимают. Насправді юристи розуміють все. Інше питання, ті люди, які знаходяться на державних посадах, роблять вигляд, що вони нічого не розуміють. Я ні від однієї людини, от, коли ми говоримо про статтю і про цю ситуацію, яка виникла, я ні від одного із своїх колег не чув, що я десь в чомусь не правий. Незважаючи на те, де та людина знаходиться. І від суддів, і від прокурорів, на самому високому рівні. Всі казали, да, ти правий, але от ми нічого не можемо змінити. Тому, дивіться, тут два моменти. Ну, перше, ви питаєте, коли ми очікуємо? Ми не очікуємо. Скажу чому. Юристи или общество? Или що? Или Україна в цілому? Ні, я кажу зараз про юристів, і не про всіх юристів, я кажу про юристів із свого оточення. Активну частину. Так, є частина юристів, які звикли до корумпованої системи. Їм добре. Вони знають суддю, вони знають прокурора. Знаєте, легше дати хабар і вирішити проблему, да? Чи питання, як вони кажуть, ніж думати головою, тому що коли ти думаєш головою, коли ти йдеш в процес, коли ти захищаєш, чи там навпаки, коли ти обвинувачуєш, ну, це треба затрачати інтелектуальну силу, витрачати енергію, думати, це важче, ніж просто взяти чемодан, принести, частину залишити собі, ну, от такий підхід. Але є такий проєкт, називається «Відкритий суд». Ініціатором цього проєкту був наш з вами дуже добрий знайомий Станіслав Батрин. Це молодий хлопець, 30 років, але незважаючи на свій молодий вік, вже кандидат юридичних наук і соціально активна людина. В Конституції і взагалі одним із принципів судочинства є відкритість судового процесу, гласність судопроизводства. Судодавства. І коли процес відбувається відкрито, коли кожен може подивитися і дати оцінку і судді, і прокурору, і адвокату, і коли це все завдяки інтернет і засобам масової інформації може побачити не тільки там коло зацікавлених осіб,
а і вся Україна, скажу більше, весь світ, і дати оцінку тому судді, прокурору і адвокату. Ви знаєте, діє. Діє. І от ми засняли в рамках проєкту «Відкритий суд», засняли більше 700 судових процесів. Фух. І коли приходять наші волонтери в судовий процес, ні одного разу не було так, щоб було прийнято якесь протиправне рішення. Ні одного разу із 700. Цей проєкт побачили американці USAID, підтримали, побачили європейці, і зараз разом з асоціацією адвокатів, разом з європейськими і американськими інституціями наші представники їздять по Україні і розповідають, що таке проєкт «Відкритий суд» і яку практичну користь він приносить для звичайних громадян. Наскільки я розумію, він працює наступним чином. Приходить людина, яка стає з камерою, наприклад, і просто знімає все, що абсолютно суд просто в прямому режимі, що називається. Так, приходить. Відзняли, і потім його можна розташувати, наприклад, в інтернеті чи будь-де. І то є бази даних. От є суд, і ви можете подивитися. І то є, наприклад, підставою для подальшої апеляції, навіть, може, головного переслідування того, хто там абсолютно робив неправильно. Да? Абсолютно ну, правильно. Це я для наших глядачів пояснюю. Так воно просто є. Приходить на абсолютно законних підставах, приходить людина і документує процес від початку і до кінця. І суддя змушений, ну от якщо ви зайдете на сайт відкритого суду, ви побачите, як судді реагують. Навіть якщо суддя може там дозволити собі розслабитись, ну на перший погляд дрібничка, не одів мантію, не одягнув свій судовий знак, йому наголошують, ваша честь, ви ведете себе невідповідно до закону. І вони змушені робити так, як передбачено законом, навіть дрібниця. А хто робить це зауваження? Хто робить? Хто знімає чи що? Ні, хто знімає, він просто спостерігає. Просто стоїть, так. Просто спостерігає. Але якщо, наприклад, хтось із адвокатів там, чи з прокурорів хоче зробити зауваження, він може це зробити. От. Ну, як правило, є такі суди, коли приходять наші знайомі адвокати, дуже добрі знайомі. Ну, наприклад, там йде мова про адвокатів Небесної Сотні. Коли приходять такі адвокати, то ви ж знаєте, що вони вже зубаті. І вони, коли заходять в процес, то вже всі судді розуміють, що краще швидше закінчити по закону, тому що ну, буде проблема, і про цю проблему узнають всі. Тому діє і ефективно. Тобто відкритість все одно вона працює. Однозначно. Ну я вам скажу так: от чому я особисто я підтримав цей проєкт? Ну, я думаю, що для вас не секрет. В свій час я із своїми колегами, з тим же Олександром Плахотнюком, там, Володимиром Голубом, ми зібрали ну, майже всі самі резонансні справи по Україні. От. І тільки завдяки тому, що ми робили процес відкритим, ми доносили до суспільства ті проблеми, які існують в процесі. Да? Ми доносили свою позицію не тільки до суду, там, до прокурора. Ми говорили всьому суспільству, що отут ми вбачаємо там, отакі порушення з боку влади. Ми маємо отаку позицію, в нас є отакі аргументи. І все суспільство могло виступати в ролі присяжних і дати оцінку судді, прокурору і тому ж адвокату. Тому що якщо адвокат каже неправду, ну це теж видно. Да? Коли адвокат тупо бере і там, виправдовує злочинця, навіть не виправдовує, а ну, грубо скажу, відмазує. Відмазує, а адвокат да. не повинен відмазувати. Точно так, як і прокурор, не повинен тупо обвинувачувати. Я недаремно сказав про те, що не знаю, коли прокурор відмовлявся від обвинувачення. Хоча це його законне право. Більше того, обов'язок відмовитися від обвинувачення, коли він бачить, що немає складу злочину. Це його обов'язок. А якщо він не відмовляється, то він сам вчинює злочин. Він притягує завідомо невинну особу до юридичної відповідальності. И можно еще два вопроса, которые ну, вот, напрямую не касаются, конечно, вот темы, о которой мы сегодня говорили. Вот заявление сделала Российская Федерация о Савченко, если можно, да? Вот, и говорят, ну вот мы можем поменять, да, или передать Савченко Украине, но только в том случае, вот, если вы обещаете, что она здесь будет вот тоже сидеть в тюрьме. Ну это я так вот ну, по-простому. Там трошки по-іншому сказали, якщо Україна визнає рішення російського суду. Тобто вот это цинічне, это просто, ну, отвратительне просто вот. Ну, дивіться, неможливо визнати рішення російського суду в даній ситуації.
Вот з юридичної точки зрения, от якщо відбросити емоціональну, з юридичної. Якщо рішення суду є незаконним, то воно не повинно бути, воно не повинно виконуватись. Хто підтвердить, що воно незаконно? От якщо абстрагуватися, Верховний суд якої країни? України. А може він опровергнути рішення суду російського? Може. То здесь остається юридична лазейка для того, щоб все-таки освободити надежду. Я думаю, що саме так і треба зробити. Але ж дивіться, що хоче Росія? Угу. Росія хоче поступити досить хитро. Ви визнайте рішення нашого суду, і тоді ми вам віддамо вашу полонянку. Ну, нашу полонянку. Якщо ми визнаємо це рішення їхнє, то ми говоримо про те, що юрисдикція Росії поширюється на Україну. В даному випадку, да, коли ми говоримо про неправосудне рішення. Да. Тобто, ну, можемо визнати. Але ми маємо право перевірити законність того рішення і потім прийняти своє рішення, якщо виявиться, що воно незаконне. А то, що воно незаконне, це знає весь світ. От. Ну тут іде чисто така політична, дипломатична гра, тут юриспруденції немає. Абсолютно, тут ну, юриспруденція ні до чого. Тому що з юридичної точки зору в них немає доказів вини Надії Савченко. Скажу більше, крім Надії Савченко, в них в полоні знаходиться Микола Карпюк. Це лідер УНАУНСО, і Микола Карпюк сьогодні знаходиться в Грозному. Його судять за участь у бойових діях на стороні чеченських сепаратистів в свій час, в 90-х роках. Ну, я вам скажу з усією відповідальністю, Микола Карпюк не то, що не воював в Чечні, Микола Карпюк ніколи в житті там не був. Це точно так, як Арсеній Яценюк, один із учасників бойових дій на стороні чеченських сепаратистів з сторони України. Повний абсурд. Ну, подивіться на Арсенія Яценюка, подивіться на його вік, де він був тоді, і чи взагалі, в принципі, він міг воювати на стороні чеченських сепаратистів. Якби він воював тоді на стороні чеченських сепаратистів, то у нас сьогодні не було б прем'єра. Олег, почему они так делают? Вы же человек опытный, многое понимаете, о многом молчите. Вот, вы скажите, вот что они там в России, что ли не понимают, что вот легко опровергнуть то, что они говорят, вот даже по тому же Крапюку? Что? Нелегко. Кто про це знає? Знаете, коли я говорю, я зараз кажу про раціональні речі, да? А коли люди пробують вести інформаційну війну, вони використовують ну, самі брудні технології, самі брудні підходи. Ну, згадайте Геббельса. Чим примітивніша брехня, тим краще люди в неї вірять. От я коли своїм знайомим чеченцям сказав, до речі, з оточення Кадирова, кажу, люди добрі, от ви там збираєтеся його судити. А де докази? Я вам кажу, що Микола не тільки не воював, він не був в Чечні ніколи в житті. От як ви, ну, от як ви будете формулювати свій вирок? За що ви його будете судити? Да. Були дуже великі очі і казали, такого не може бути. Ну, кажу, мене то ви знаєте? А от коли будете там формувати відповідне обвинувачення, згадаєте, що я вам говорив, брехати відверто? Ну, попробуйте. Ну, есть какая-то надежда, что много же наших там политзаключенных, есть какая-то надежда их вытащить или все совсем сложно? Ну, так, если... Ну, як, є, звичайно, але це буде зроблено не юридичними методами, тому що Росія не правова держава, і в Росії не звертають увагу ні на закон, ні на конституцію, ні на що. Там президент сказав, більше 80% росіян його підтримало, і вони плювати хотіли на все, що робиться навколо них. Ну, такий в них менталітет, такий характер. Але я вам скажу, що за це вони дуже жорстоко поплатяться. Росія розвалиться. Тому що в 21 столітті вести себе як слон в посудній лавці не можна. Потрібно враховувати інтереси всього світового співтовариства, а не тільки свої власні. І тим більше не інтереси, а якісь амбіції. Нічим не обґрунтовані амбіції. Імперії давно розвалилися. А оце бажання росіян відновити Російську імперію, знову стати великими, які вони були там в 19-20 століттях, цього вже не буде. Світ змінився. А вони не змінилися, вони ментальність свою не змінили. Вони ще думають, що буде от так, як було колись. Занадто консервативні. Ну, я ж кажу, за це вони поплатяться.
Спасибо вам огромное, Олег. Приходите к нам, если у вас будут еще какие-то такие новости из вашей юридичной практики. На самом деле очень интересно, потому что далеки многие и мы, и телезрители вот от таких вот. Запрошуйте, обов'язково прийду, але наступну тему, яку я хочу відпрацювати, це закон про люстрацію. О, это очень хороший закон, неоднозначный. Закон, як на мене, він однозначний. Це була ідеологічна диверсія. От, все дуже просто. Ух ти, затравку на слідчу програму ділаємо. Вот вам сразу, смотрите, це затравка, а слідчу програму – от дивіться, розпадається Радянський Союз. У нас були люди, які служили в Збройних силах, там, в КГБ, в ГРУ і так далі, і так далі. Це були українці. І ми почали будувати нову державу. Кого ми маємо залучати до відповідної роботи? Звичайно, що фахівців. І де ми повинні брати цих фахівців? З-за кордону завозити? Ні, в нас свої є. А ну тепер що, ми постаралися, ми позавозили? Ну, постаралися. От згадайте історію. Що робив свій час Володимир Ілліч Ленін, коли в нього не було кадрів? Ну, робітнича селянська армія – це добре. Але коли треба командувати військами, там, будувати щось, потрібні інженери, потрібні військові і так далі. Маршал Тухачевський. Ну, звісно, да. Ким він був? Царським офіцером. І таких дуже багато було. Я просто назвав одну з найяскравіших фігур. Угу. Згадайте, ким був фашистський Німеччині, не фашистський, а до того, як стати одним із лідерів нацистів Мюллер. Де він працював? Я не знаю, чому він працював. Так, да, він працював в поліції і виловлював фашистів, боровся з ними. А потім його Гітлер забрав до себе, і він ту ж саму функцію виконував в його апараті. Перековали мечі на орала, или да, наоборот. Після, що зробили демократи-американці після того, коли закінчилась Друга світова війна? Кого вони залучали до роботи в своїх розвідувальних органах? Хто такий був Гелен? Хто створював розвідку ФРН? Людина, яка була фахівцем із гітлерівського оточення. Тобто всі люди, які хочуть побудувати державу, вони шукають фахівців. І що людина робила вчора, це тільки говорить про те, що вона або була фахівцем, або вона була непригодним для подальшої роботи. Тому фахівців залишали, і це робили, повторюю, і Ленін робив, це робив і Гітлер, це робили і демократи-американці, тобто всі. А коли ми говоримо про те, що взяти зараз тих українців, які колись служили в КДБ, колись там, ну, наприклад, у нас є відомий генерал Скіпальський, хто скаже, що він не патріот України? А його б зараз треба було б люструвати по цьому закону, якби він не був на пенсії. Ну, з Кабанцем. Скіпальський. Ні, да. І второй генерал. Помните, генерал Кабанець, теж з ним же случилась уже отвратительна эта история, которая, кстати, он написал, что ему сообщили, что он люстрирован, когда он был в зоне АТО. Ему даже никто не сказал. Вот я помню его. Ви знаєте, якщо ми візьмемо, ну, це генерали зрозуміло, да? Якщо ми візьмемо зараз, спустимося до найнижчого рівня, наприклад, друкарка. От друкарка, яка працювала в КГБ. Вона була в штаті чи не була? Була. Звичайно, що була. Її треба зараз люструвати. По нашому закону треба люструвати. Рядовий прикордонних військ. Прикордонні війська відносились до системи КДБ СССР. Рядового, який був в штаті, він в системі КДБ служив. Його треба люструвати? По закону треба. Коли йде мова про ГРУ, частини спеціального призначення були підпорядковані ГШ ГРУ СРСР. Рядовий спецназа, його треба люструвати? По цьому закону треба. Тепер, знову ж таки, осіб, які сприяли в узурпації влади Віктором Януковичем. От поняття оціночне. Що значить сприяли? От людина, яка віддавала наказ, ну, якийсь злочинний наказ, сприяла узурпації влади? Ну, мабуть, що сприяла. Ну, не знаю, треба проводити розслідування. Та людина, яка друкувала цей наказ, сприяла чи не сприяла? Ну, друкувала ж, да? Посібник. Тобто, якщо взяти цей закон і виконати, попробувати його виконати, то більше 90% державних службовців, правоохоронців, суддів треба просто позбавити посад. А для того, щоб цього не було, цей закон треба скасувати.
і є законні підстави для того, щоб зробити, тому що він суперечить Конституції. До речі, подання... А Венеціанська комісія, кстати, теж висказалась проти? Венеціанська комісія – це громадська організація. Ну, вона висказалась теж проти цього закону. Так, да, Венеціанська комісія також робила зауваження, але рішення Венеціанської комісії має точно таку юридичну силу, як те, що ми зараз з вами говоримо. Тому що Венеціанська комісія – це громадська організація. Вони висловлюють свою точку зору, як науковці, там, ну, юристи, правозахисники. От. Але юридичного значення в Україні немає. Але прийнятий закон має юридичне значення і правові наслідки. Вот на этом мы остановимся, и я предлагаю в следующий раз продолжить, и тема нашей дискуссии будет, нужно ли отменять закон о люстрации. Вот Олег Березюк утверждает, что нужно. Ну, давайте, может быть, на следующей неделе сразу запланируем, а вы смотрите наши анонсы, и мы обязательно поговорим о люстрации. И пишите нам, пожалуйста, то, что вы думаете по этому вопросу, а мы тогда адресуем ваши вопросы Олегу Березюку. Олег, спасибо вам огромное, и вы оставайтесь с нами, у нас следующие гости уже. We'll be right back.